Продовжуємо новини спорту із руханками, майстер-класами, показовими виступами та спортивними змаганнями. Відсвяткували річницю екстрім-парку, що біля Орнави. Спортивно-відпочинковий комплекс виправдав сподівання, завжди там людно, але не витримав навантаження руху. Скейтбордисти кажуть, виконувати елементи навіть при екстремальності цього виду спорту небезпечно. Торік у цій порі відкривали новенький екстрім-парк. Особливо тішилися скейтбордисти, ролери, велосипедисти, власне усі, хто полюбляє драйв. Тут чи не щодня тренуються, навіть мамусі з дідлахами підкорювали гірки. Практично усі вихідні – змагання або ж показові виступи. Відтак зайве говорити про те, що спеціальний комплекс необхідний. Але, як зізнаються самі спортсмени, якість споруд не з кращих. Міська рада не виділила стільки грошей, скільки на це було дано. Тут немає за що стільки платити. Ми їм пропонували, щоб вони оплатили нормальну фірму, тобто є в Києві навіть ті самі дрім-парки. Вони не захотіли, вони оплатили львівській компанії, яка просто робить ворота і варить все. Економ-варіант, який насправді не був випробаний. Дуже, навіть можна побачити, дуже багато швів просто вже навіть вилазить. Вони нічого з цим не роблять. І таке саме ходили вже на циганку дивитися на той скейт-парк. Він непропорційний, фігури теж такі самі. Звісно, кататися на спеціальних гірках цікавіше. Попередньо скейтбордисти свою спортивну майстерність напрацьовували з допомогою сходів та тротуарів. На цьому ж спортивному комплексі висота та кут нахилу трампліна не дозволяє виконувати трюки. Цей скейт-парк він не дуже якісний. Він має багато проблем. Стики багато і погано трошки неорганізований, розумієте? Ну, трошки не так зроблено, як хотілося. Скейтбординг – це таке, це навіть не спорт, це таке відчуття, що ти можеш виразити себе. Ти можеш, всі скейтери катаються по-різному. Одні катаються в такому стилі, інші в такому. Ти можеш виразити себе. Незважаючи на технічні неточності, тут таки вирує спортивне життя. Цими вихідними понад 100 скейтерів із багатьох міст України демонстрували свою майстерність. Юрій Каратун приїхав із Київської області, демонструє свій улюблений номер. Це приходить з роками, мені здається. Це все треба робити зразу. Треба ставити правильно ноги, не перехилятися, тримати своє тіло в балансі. Тобто зараз ще є такі штуки, з'явилися, як балансборди, які допомагають. На них можна стояти і, можна сказати, утримувати свій баланс в формі. До речі, скейтбординг – один із 5 видів спорту, який може поповнити список олімпійської програми.